Доброго дня, шановний пане президенте, шановні друзі. Всі ми знаємо і розуміємо, що виховання інтелектуального покоління є запорукою безпеки нашого майбутнього. І оскільки кібербезпека – це галузь складна та технологічна, в першу чергу вона потребує якісної освіти. Безпека інформації – це в першу чергу якісна освіта та наука, і вже потім вміння та навички застосовувати це все в віртуальному просторі для захисту нашої держави. Кожен українець, який користується цифровими послугами, сучасним інтернетом, а це майже все населення нашої країни, повинен знати, що у випадку, якщо він не виконує заходи безпеки, він несе загрозу в першу чергу як для себе, так і для всіх оточуючих. Ми вже маємо фахівців світового класу, які готові працювати в нашій державі. Ми виховуємо спеціалістів, які готові працювати для держави. Але цього замало. Цілі галузі, державні підприємства та і взагалі всі в нашій країні розуміють, що у нас велика нестача фахівців кібербезпеки. Всі ми пам'ятаємо приклад 2017 року, коли вірус NotPetya наніс збитки понад 10 мільярдів доларів всього за кілька днів. І це надзвичайно багато. Крім того, світ це є цифровим. Процес діджиталізації незворотній. Держава насправді стає зручною для громадян. І Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації сам відповідає саме за кібербезпеку. І ми станемо однією з тих платформ, які будуть практично реалізовувати в університеті технології кіберзахисту. Галузь безпеки інформації охоплює різні напрямки. Це і високі технології виявлення та реагування на кіберзагрози, складні сфери криптографії та криптоаналізу, виробництво апаратних та програмних комплексів захисту інформації, проєктування систем кіберзахисту, а також високий рівень менеджменту та політик управління. За останні роки, роки відвертої кіберагресії, ми відчуваємо брак потужного, професійного та мотивованого кадрового кіберрезерву. Сьогодні в Україні вже існують навчальні заклади, які готують фахівців із кібербезпеки. Але цього також недостатньо. Ми постійно працюємо над покращенням методичного та наукового потенціалу нашої освіти. Цього року спільно з Міністерством освіти та науки було затверджено стандарт вищої освіти в кібербезпеці для спеціалізації магістр. Але і цього замало. Нам необхідно будувати потужну систему підготовки кадрів в галузі безпеки інформації. Ми щиро вдячні президенту за глибоке розуміння питання та ініціативу створити заклад вищої освіти, якому будуть реалізовані міжнародні передові практики та сучасні підходи у сфері кібербезпеки. Це рішення демонструє всім, що в державі є розуміння. Безпека інформації – це насамперед здатність держави захистити себе та здатність захистити кожного громадянина. І підготовка майбутніх фахівців в рамках окремої галузі знань дозволить нам системно реформувати та створити матеріально-технічну базу для підготовки кадрів. Таке рішення відповідає сучасним потребам національної безпеки. Воно відповідає також сучасним потребам захисту суспільства та дозволить нам збудувати потужну систему підготовки кадрів задля майбутнього нашої держави. І маючи таку підтримку, результат буде 100%. Дякую за увагу. Дякую.